стабілір, надійна техніка. Ми працюємо 3 роки майже цією фрезою дорожньою. Будь-які складності вона виконує, також фрезерування дорожнього покриття, асфальтобетонного старого, цементобетонного покриття. Найважчі завдання – це було розпущення асфальтобетонного покриття товщиною 30 см. І фрезерування на машини, транспортування – це цементобетонного покриття, це старі аеродромні бетонні плити. Впоралися дуже чудово, без будь-яких зауважень. Цепелін компанією ми вже плідно співпрацюємо 2 роки. Сервісне обслуговування, ми вечором їм зателефонували, вони будь-який час доби, чи вечором, чи ну, коли нам потрібно, привозять деталі також вчасно, все. За допомогою нівелювання зменшить витрати на відсотків 30, тому що не потрібно буде лишній раз спалювати паливо зайве. Піде менша кількість матеріалу, тому що якщо є точне неземельне полотно, то набагато менше розхід матеріалу. Як почав, прийняли техніку нову фрезу, так до сих пір працюю. Задоволений. Майже те саме відчуття, що їдеш на іномарці. Подобається те, що установка ззаду фрезі, такі вона і дотримується. Якщо є горб, фреза сама автоматично вирівнює себе, що поздовжній ухил, що поперечний ухил, вона все дотримує. Точно дотримує глибину, не потрібно постійно міняти, чи збільшувати, чи зменшувати різання дорожнього покриття. Італієць приїжджав з Італії, проводив з нами навчання. Ну, спочатку було дуже тяжко, бо таку техніку, ну, вона була, як ми купляли, вона була перша в Україні. Попрацювавши пару днів, вже всі нюанси при роботі навчили, показали, навчився і вже було легше. Витрати палива не змінилися, як було, так і є. Все залежить від дорожнього покриття і від дороги, якщо там асфальт чи там камінь. За 3 роки, працюючи на фрезі, машина нічому не втратила. Витрати не збільшились. Ну, тут тільки розхідні матеріали, але ми їх міняємо при кожному техогляді. Готові хоч день-ніч працювати, щоб дороги були в Україні рівні, без ям. Хочемо, щоб в Україні були такі самі дороги, як в Європі.